У сьоме відбудеться всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Закарпаття традиційно долучиться до масштабного благодійного заходу в пам'ять про загиблих захисників. 31 серпня о 9:30 забіг у четверте стартуватиме в Ужгороді. Цей патріотичний забіг проводиться з метою вшанування пам'яті захисниць і захисників, які загинули, виборюючи незалежність і територіальну цілісність України. До заходу будуть долучені працівники обласної військової адміністрації, депутатський корпус, жителі міста Ужгорода, а також всі охочі, хто виявить бажання долучитися до цього заходу. Цей захід носитиме в тому числі і благодійну складову. Ми вдячні за розуміння і увагу до родин загиблих захисників і захисниць і впевнені, що разом організуємо і проведемо цей забіг на високому якісному рівні і більш масово, ніж минулого року. Бігти можна за будь-якого героя, що віддав своє життя за Україну. Це може бути хтось з рідних, колег, знайомих чи просто захисник, пам'ять якого у такий спосіб є бажання вшанувати. Цей захід – це є пам'ять про наших героїв, наших серцях. І це гарний приклад нашого тилу, гарний приклад того, що ми пам'ятаємо, що ми боремося. Запрошую всіх доєднатися до того заходу. Це і гарна нагода задонатити, допомогти нашим Збройним силам, нашим побратимам, які зараз борються за нас. 2, 5 і 10 кілометрів – три дистанції на вибір, аби пробігти за свого героя. Організатори звертають увагу, цьогоріч зміниться формат заходу. Це стосується, зокрема, реєстрації та маршруту. Реєстрація не буде відбуватися на місці проведення заходу, а тільки в онлайні. Реєстрація починається від сьогодні з 10 години ранку і до 13 серпня. Відповідно, участь може брати будь-яка людина не тільки на території України, а навіть по всьому світу. Тобто ви можете зареєструватися і за кордоном, в будь-якому місті, отримати номер з іменем загиблого. В 9:30 пробігти свій маршрут, це 2, 5 або 10 кілометрів, в будь-якій точці світу. І, відповідно, за хештегом «Біжу за героя» запостити фото чи відеоматеріал, що ви долучилися до цього заходу. Традицію бігти у пам'ять героїв започаткували в Україні у 2018 році у Києві. Батько загиблого нашого воїна-кіборга Олексія Дурмасенка, Олег Дурмасенко, організував перший забіг в місті Києві, де зібрав понад 300 чоловік. Відповідно, цей забіг був локальний, після чого вже в 2020 році Міністерство ветеранів спільно з Міністерством молоді та спорту підхопили цю ініціативу і зробили вже його всеукраїнським забігом. На Закарпатті даний забіг ми вже будемо проводити в четверте. Перший раз це відбулося у 2021 році. Кількість учасників з кожним роком росла. В минулому році вона досягла понад 500 осіб. Організатори сподіваються, цьогоріч кількість учасників благодійного забігу перевершить минулорічний показник і вдасться вшанувати ще більше героїв України та зібрати донати на підтримку ЗСУ.